12:15 у нас щодня діти можуть подивитися безкоштовно мультики. Щоб батьки просто це знали, щодня мультики всі якісні, відомі, які хочуть дивитися, а на день захисту дітей цілий день мультики можна дивитися безкоштовно в кінотеатрі «Палац кіно». Хай привчаються, що там така сама якість, хай привчаються до того кінотеатру, це теж наш такий крок. Не обминули в управлінні культури та мистецтв Тернопільської міськради шкільні програми. Відтак до Дня пам'яті жертв політичних репресій в кінотеатрі «Палац кіно», що на вулиці Івана Франка у Тернополі, щодня о 14:15 транслюють фільм «Загадки Норильського повстання». Вся Україна сумує і відмічає День політв'язнів. Не знати свою історію – це, власне, вже маленький злочин. Я хотів би тут закликати вчителів, щоб вони скористались можливістю, адже ми транслюємо в 14:15 фільм «Загадки Норильського повстання». Тобто це тематично тиждень цілий будуть ці фільми. Якщо школи нас навчають не просто фахівця, а ще людину-патріота, то на такі фільми потрібно просто прийти.